За останню добу в Україні було зафіксовано 29 нових випадків зараження COVID-19. Таким чином загальна кількість вже перевищила сотню – 113 осіб. Виявлено перші випадки інфікування у Волинській, Одеській, Запорізькій і Луганській областях. І, на жаль, ще один українець загинув від коронавірусу. Сьогодні вранці в Тернопільській області помер 68-річний чоловік, і ми закликаємо всіх звертатися вчасно до медиків, вчасно звертатися за медичною допомогою, тому що якщо у вас є симптоми гострого вірусного захворювання, потрібно відразу телефонувати своєму сімейному лікарю, повідомляти його та тримати це на контролі. Тому що від цього може залежати ваше здоров'я та навіть ваше життя. Що стосується першого інфікованого у нас в місті, то як виявилося, що 14 березня в Одеську інфекційну лікарню звернувся хлопець, який приїхав до нас з США. У нього були виявлені деякі симптоми коронавірусної інфекції. Аналізи направили до Києва. Ось тільки сам пацієнт пішов з медичного закладу, підписавши документ про самоізоляцію. Як виявилось пізніше, адресу свого місця знаходження він вказав невірну, чим тільки ускладнив роботу правоохоронних органів. Проте знайти 24-річного хлопця все ж таки вийшло. Він перебував у селі Фонтанка Одеської області. Прибув по маршруту Нью-Йорк, Вена, Вена, Київ. І потім на машині прибув в Одесу, в Одеську область, Фонтанку. Нами буквально за короткий промежуток времени установленный весь маршрут перемещения и посещение всех мест. Мало того, установлены и, естественно, рейсы, место в самолете. Эти все данные мы передаем для обработки. Чи знаходився громадянин США весь цей час на самоізоляції, ще невідомо. Проте все його коло спілкування вже встановлено, а отже, вже зараз починаються невідкладні роботи. Срочно предупредить, що вони обязаны уйти на самоізоляцію, оставаться вдома. Прошу наше підрозділення, департамент здравоохранения, сообщить это в лабораторию, для того, чтобы были взяты в первую очередь заборы всех анализов, проб или тестирование проведено. Хворий летів в Україну 13 березня 2020 року рейсом австрійської авіалінії ОС-661 з Відня до Києва. Тому якщо ви або ваші близькі летіли цим рейсом, вам необхідно терміново звернутися до свого сімейного лікаря, повідомити свої дані на гарячу лінію по коронавірусу. Ну і, звичайно, самоізолюватися, щоб не наражати на небезпеку своїх рідних. На жаль, коронавірус повільно про Це впевнено охоплює всі області України. Тому сьогодні Кабінет міністрів скликав термінове позачергове засідання, на якому були прийняті рішення на посилення карантину. Відтепер, якщо у особи є симптоми коронавірусу або вона контактувала з такими, їх примусово будуть обстежувати. Проте, мабуть, одне з найважливіших рішень уряду стало все ж таки введення надзвичайної ситуації на території всієї країни. Тобто ми продовжуємо карантин і запроваджуємо надзвичайну ситуацію в державі Україна на всій території на 30 днів терміном до 24 квітня 2020 року. Тобто стан надзвичайної ситуації і карантину діє до 24 квітня 2020 року з можливістю його подальшого продовження згідно чинного законодавства, або якщо ми справимося і поборемо цю ситуацію скоріше, значить тоді будемо окремо приймати рішення на засіданні Кабінету міністрів. Що ж це означає? По-перше, служби цивільного захисту працюватимуть посилено, у спеціальному режимі. По-друге, малозахищеним верствам населення будуть надавати допомогу із залученням працівників соціальних служб, громадських і волонтерських організацій. До речі, Кабмін також підтримав ініціативу призначення житлових субсидій громадянам, які втратили роботу в період карантину. Для цього особи мають зареєструвати
реєструватися в служби зайнятості онлайн. Також на час карантину уряд збільшує субсидії для оплати ЖКП в середньому на 300 гривень. Ми пропонуємо призначати житлову субсидію на наступний період усім домогосподарствам, які її отримували в опалювальному періоді 2019-2020 роках, без звернення громадян. Однак не варто плутати введення надзвичайної ситуації від надзвичайного стану. У разі надзвичайного стану держава може управляти як державними, так і приватними компаніями, а права і обов'язки українців можуть бути обмежені. Зараз такі заходи застосовувати не будуть, проте зберігати спокій і сидіти вдома все ж таки варто.